Привітання усім, хто зараз з нами. 25 жовтня – Всесвітній день спіна біфіда і гідроцефалії. Про те, як допомогти людям з такими захворюваннями, говоримо сьогодні. Гість-студії – голова громадської організації «Сяйво духу» Мар'яна Кошманюк. Вітаю вас. Доброго дня. Тож, розкажіть, будь ласка, чому, на вашу думку, світ вирішив привернути увагу до цих захворювань? Чому і що це може дати? Взагалі, вроджена вада розщілина хребта або спіна біфіда існує, як доводять палеонтологи, із часів існування людини. Тобто ці патології є невід'ємною частиною розвитку людства. Створена у світі Міжнародна федерація спіна біфіда і гідроцефалії, яка займається проблемами покращення якості життя людей, які живуть із цими діагнозами, також поширенням інформації про запобігання цих вроджених вад і залученням громадськості усього світу і фахівців, дослідників, науковців, спеціалістів певних сфер для того, щоб допомогти у профілактиці і також покращенні якості життя цих людей. 2011 року на Генеральній асамблеї цієї організації було вирішено питання, щоб відзначити перший Всесвітній день спіна біфіда і гідроцефалії для того, щоб бути солідарними із цими людьми, котрі мають такі проблеми. І 2012 року цією організацією було ініційовано і організовано Всесвітній день спіна біфіда і гідроцефалія у світі. Сьогоднішній день, 2017 року, присвячений психічному здоров'ю людей, котрі живуть із цими захворюваннями та членів їх сімей. Якщо суспільство привертатиме все більше уваги до цієї проблеми, як це може допомогти хворим людям? Складається так, що люди, діти, які народжені із спіною біфіда гідроцефалією, мають патології і суміжні патології, які вплив яких відчувають на собі протягом усього життя. Тобто цю вроджену ваду можна скоректувати, але її неможливо повністю вилікувати, і є певні стани, які завдають негативного впливу на якість життя цих людей. Наскільки захворювання поширене от на Тернопільщині, наприклад? Згідно статистики, дітей із вродженою вадою спіна біфіда є близько 30. Я не володію достовірною медичною статистикою, але ось все те, що нам вдалося зібрати дані і хто нам допомагав із медичної сфери, приблизно така цифра. Стосовно дітей із гідроцефалією, їх набагато більше, в районі десь до 50, напевно. Хоча гідроцефалія має різні причини виникнення. В даному контексті ми розглядаємо гідроцефалію як наслідок цієї вродженої вади спіна біфіда. Але дітки є, які не мають цієї вродженої вади, але мають захворювання гідроцефалією, яка має свій негативний вплив на їхнє життя і членів їх сімей. Розкажіть, будь ласка, як можна попередити це захворювання? Взагалі, вроджена вада спіна біфіда, науковці визначають все ж таки основним чинником – це генетична схильність організму і в першу чергу таки жінки. Доводять, що жінка є найбільш частим носієм цієї можливості цієї патології. Але крім того, визначають фактори, які впливають на виникнення цієї патології. Найперше, чотири основних фактори, які визначає Український альянс запобігання вроджених вад, це перше, вживання фолієвої кислоти жінкою –
3 місяці до зачаття дитини і перший триместр вагітності обов'язково. Крім того, другим таким важливим фактором це є невживання жінкою і чоловіком алкоголю. Ну, все ж таки, кожна свідома мама повинна розуміти, що вживаючи алкоголь, дитина п'яніє з перших днів свого внутріутробного життя, оскільки це надзвичайно негативні явища має в майбутньому. Третій фактор визначають це радіація, оскільки в нас значний радіаційний фон після Чорнобильської катастрофи. І крім того, якість продуктів і забрудненість навколишнього середовища мають свій теж певний вплив, тому науковці рекомендують жінкам, які планують вагітність, перебувають у стані вагітності, пити велику кількість чистої води, молока, свіжого корисного і також не вживати грибів, оскільки гриби найбільше акумулюють в себе радіацію. І четвертий – це основний фактор, що жінка і подружжя повинні бути здоровими. Тобто до вагітності потрібно готуватися. Варто пройти обстеження у свого сімейного лікаря, пройти медико-генетичну консультацію, що дуже важливо, консультацію у генетика, якщо потрібно провести певне обстеження, і лише тоді свідомо підходити до працювання. Процесу вагітності. А що порадити жінкам, у яких народилися діти зі спіна біфіда? Ось заради таких жінок ми створили цю громадську організацію. Ми хочемо, щоб кожна мама бачила у своїй дитині сяйво і виховувала в собі ось це сяйво духу не здаватися. Людина, котра бачить і має бажання зробити щось, допомогти своїй дитині, завжди цього досягне. Якщо народилася така дитина, найперше не можна впадати в відчай, старатися якомога більше почути інформації, яку надають лікарі. Ми закликаємо до того, щоб батьки все ж таки довіряли лікарям, зверталися до них, вчасно зверталися і отримували усю необхідну інформацію, яка важлива у процесі реабілітації і соціалізації дітей, які мають ось таку вроджену ваду. Чи важливо зараз об'єднуватися жінкам, родинам, у яких, можливо, є такі проблеми? Так, звичайно. І ось чому ми довго зважувалися на це, але у світі існує практика громадських організацій, які відстоюють певні проблеми людей, наприклад, з обмеженими можливостями чи з вродженими вадами. І також батьківські групи, які є невід'ємною частиною ось цієї і соціалізації, і реабілітації дітей, тому що батьківське середовище – це надзвичайний досвід. І ще скажіть, будь ласка, чому ви особисто взялися допомагати жінкам, які мають такі проблеми з дітьми? Ну, не я особисто, нас є кілька таких мамів-оптимісток, які вже мають певний досвід реабілітації і соціалізації своїх дітей, готові і можуть поділитися цією інформацією. Найперше, наше завдання, ми хочемо створити максимально можливий інформаційний простір для батьків і для фахівців, які цікавляться цими проблемами спіна біфіда, гідроцефалія. Також ми хочемо залучити громадськість, сформувати команду лікарів, тому що в нас є багато лікарів, які справді можуть допомогти і знають, як це зробити. Але важливо також їхня мультидисциплінарна взаємодія. Ось це ми хочемо реалізувати. І також звернути увагу до тих людей, які можуть нам чимось допомогти. Хто своєю послугою, хто, можливо, фінансово, хто своїми вже набутим досвідом. Ми відкриті до усіх, ми закликаємо до співпраці психологів, педагогів, юристів, ну і
звичайно, лікарі вже відгукнулися. Я дякую за активну позицію керівництва Тернопільської обласної дитячої лікарні та працівників цієї лікарні, які вже погодилися на створення цієї мультидисциплінарної команди і впровадження міжнародного досвіду стосовно допомоги дітям спіна біфіда і гідроцефалія. Я дякую вам за роз'яснення. І нагадаю, гостем нашої програми була голова громадської організації «Сяйво духу» Мар'яна Кошманюк. До зустрічі!